Даний законопроект дає можливість здійснення незалежного моніторингу, сертифікації енергетичної ефективності будівель та звітів про результати обстеження системи опалення та кондиціонування будівель. Низький рівень енергетичної ефективності є однією з найбільших проблем України. Україна в 3-4 рази більш енергонеефективна, ніж середньостатистичні країни Європи. Тому прийняття цього законопроекту має надзвичайно важливе значення не тільки для зменшення вартості послуг, які сплачують наше населення, але й для забезпечення енергетичної безпеки, для імплементації європейських норм з енергетичної безпеки і енергоефективності в наше законодавство. Тому дуже прошу наших колег підтримати цей законопроект, і також наша фракція буде його підтримувати. Дякую. Прошу сконцентруватись, прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Будь ласка, уважно, кожен голос має вагу. Голосуємо. 244 – за. Рішення прийняте. Дякую усім народним депутатам.